пейзажі стали частиною життя Серафіми Могилевської. Вона приїхала до Іспанії, шукаючи безпеки. Ми не знали, куди ми їдемо, ми не знали, яка тут країна. Ми просто їхали і все. І ми приїхали до Барселони, і по розподілу ми потрапили у місто Гранада, де знаходимося на сьогоднішній день. Останні 10 років вона жила в Ялті. Через сімейні обставини повернулася до Дніпра. Тут і зустріла повномасштабну війну. Я ніколи не забуду те відчуття, коли 24 лютого зранку я була у місті Дніпро. Мене розбудив мій батько о 4 чи 5 ранку, я вже не пам'ятаю. І він мені сказав: ти знаєш, а Росія така таки напала на Україну. І в мене зараз другий раз побігли мурашки по шкірі. Залишити усталене життя і будувати нове – непросте завдання, каже Серафіма. Адаптація почалася зі сприйняття нової реальності. Якщо ти добре працював, добре мав кар'єрний зріст, мав свою домівку, мав коло своїх друзів, в один момент ти повинен все це забути і почати все спочатку. Але цей процес став легшим завдяки підтримці місцевих організацій, нових друзів і небайдужих іспанців. Ми прожили в готелі десь півроку. Після того ми зняли своє житло і переїхали в квартиру. Ще одним викликом стала мова, пригадує Серафіма. Цей бар'єр ускладнює інтеграцію, але переконана, час та наполегливість даються в знаки. Вона вивчає іспанську вже 2 роки і задоволена своїм прогресом. Наразі в мене вже рівень B2-3. Це дуже вже просунутий рівень. Сьогодні жінка вже може похвалитися і стабільною роботою. Українська журналістка знайшла себе в новій сфері. Працює адміністраторкою готелю, який належить українській компанії. Літом і взимку він – дитячий табір, а восени і навесні відчинений для туристів. У мене є працівники, які знаходяться під моїм контролем. Все дуже класно розвивається, покращується, і я вважаю це досягненням. Подорожі Іспанією стали невід'ємною частиною її нового життя. Говорить, комфорту додають місцева медицина та транспорт. Прості, зручні й доступні. Та найбільше її захоплює ставлення іспанців до життя. Вони дуже класні, дуже дружелюбні. І я вважаю, що нашому менталітету потрібно повчитися, що вони максимально не живуть для того, щоб працювати. Вони працюють для того, щоб жити. Емоційним зв'язком з Україною є речі, які вона прихопила із собою. Ці дрібниці дарують їй відчуття близькості додому. У нас є іграшка, це такий пес, який милий, який співає, коли ти натискаєш на його лапки, на його вушка, на його серденько. Ця іграшка була куплена в Україні. Однак Серафіма зізнається, що вперше в житті не планує повертатися в Україну. Вона почувається комфортно в новому середовищі, і її 7-річний син теж інтегрується успішно. Дитина, яка вже займається у всіх секціях, займається музикою, займається футболом, плаває, грається, ходить на іспанські дні народження. Це все в мене зараз і є моє життя. За даними Центру економічної стратегії, все більше українців не планують повертатися додому. За кордоном можуть залишитися від 1,5 до 2,5 мільйонів. У весняному дослідженні ООН зазначено, кількість біженців, які хочуть повернутися в Україну, зменшилася на 11% за рік. Вагомий фактор – безпековий. Валентина Максимович, Ярослав Литвиненко, Open News, телеканал «Відкритий».